Водойму чистять, проте сморід не зникає. Від літа з каналу Гнилокіш дістали тонни сміття та мулу, кажуть комунальники. Уже розчистили майже половину річки. Однак місцеві й досі скаржаться на жахливий запах. Звідки він та як усунути, вже з'ясувала екологічна інспекція. Більше розкаже Юлія Звягинцева. Родители говорили, что купались раньше, карасей ловили раньше. Чистим Гнилокіш бачили хіба що довгожителі, розповідає Тетяна. Неподалік водойми жінка мешкає вже за 20 років. Каже, скільки себе пам'ятає, після дощів замулений канал постійно виходив з берегів. Тех вообще соседи очень топят прям. У соседей даже в кухне в летней, ну, где-то по колено, наверное, да. Аби підтоплень більше не було, канал чистять від зайвого. Проте нині комунальники мають нову проблему. Місцеві скаржаться на нестерпний запах. Джерело смороду знайшли екологи. Виявляється, сюди самі ж люди зливають нечистоти. Уздовж каналу десятки незаконних труб. Чоловік зробив собі каналізаційну вигрібну яму. Це найнастояща каналізація, і вон з нею йде випуск в реку Гнилокіш. Тому розговор о том, ой, чому у нас так пахне, так ви самі гадите себе під нос. Інспектори знайшли незаконну каналізацію, після визначили і власника. Мешкає той у будинку напроти каналу. Та до інспекції ніхто так і не вийшов. Чи господарів вдома – не зрозуміло. Однак сусіди кажуть, будинок не пустує. Господаря незаконної каналізації вдома не застали. Утім, проблему з викидами вирішили. Ось цим чопом ми зараз перекроємо. Ось цей виток з цієї ями дренажної Гнилокіш. Це не буде запаху, тому що народ тут жалується, тут пахне добре і все остальне. Зараз, погодите, погодите, я не можу. За словами екологічної інспекції, таких вигрібних ям в АНД-районі чимало. Незаконні труби мають 20% будинків. Основною причиною забруднення ріки Гнилокіш це є перше каналізаційні води приватних домоволодінь, а також побутові відходи. Фахівці кажуть, власників незаконних стічних труб штрафуватимуть. Сплатити вони мають до 1000 гривень, а ще кожному нарахують суму за збитки. Її визначить спеціальна комісія. Юлія Звягинцева, Олександр Довгань. Деталі.